Четвертий рік поспіль у День Героїв Небесної Сотні відбуваються патріотичні прем'єри театру «Без меж» Хмельницького центру національного виховання учнівської молоді. Цьогоріч поетично-музична композиція «Ми націями, силами народ» має свої особливості, говорить режисер-постановник Володимир Павловський. Нам здалося, що сьогодні вже не варто робити якісь великі театралізовані концерти, тому що йде війна і було відчуття такого якогось монохромного, скромного, лаконічного дійства. Без зайвої театралізації, без зайвих виразних засобів. А тема одна – це боротьба за віру в нашу перемогу, за віру в себе, долаючи страх, якісь розчарування, безвір'я. Композиція присвячена річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На сцені звучатимуть вірші сучасних поетів, яким болить тема війни. Мила, я так хочу побачити море, доторкнутись до хвиль. Учасниця театру студії «Без меж» Юлія Сабій родом з Маріуполя. У поетичній композиції вона виконує власний вірш, який має реального прототипа. Мій Маріуполь зруйнований. В цій постановці я читаю свій авторський вірш, який має назву «Азов». Він присвячений коханню бійця, який зараз є в полоні, до своєї коханої. Це є сила любові попри смерть. В ньому дуже багато крику, що, незважаючи ні на що, треба жити, треба кохати. У постановці режисер використав прийом дієвої сценографії. Говорить, на сцені за допомогою акторів звичні предмети, такі як стільці та смартфони, трансформуються у різні образи воєнного часу. Ми не просто на стільцях сидимо, а він і стріляє, він і розвалений, він і предмети, він і валізи. Він і якісь розбомблені будинки. І телефон це стане якби деталь образна, асоціація наших підвалів, коли ми світимо, наших моментів, коли виключається електрика, коли розбомблені електростанції. Ми живемо в цьому середовищі, а наше життя – це війна, це російсько-українська війна. У театралізованому дійстві також задіяні автори та виконавці співаної поезії. Серед них відомий український музикант, фронтмен гурту «Моторола» Сергій Присяжний. Пісня, яку я виконую, вона вже перевірена і в боях, і на передовій. Автор пісні Христина Панасюк «Я не втомився». Україна на сьогоднішній день – це єдине ціле. Всі заряжені, всі працюють. Нелегко, але ми віримо в нашу перемогу. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у світі не пускаю. Прем'єра відбудеться 20 лютого о 18 годині у Театрі Старицького. Вхід вільний. Наталія Поляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.